Всім привіт! На сьогодні Renault Kangoo 3. Автомобіль почав робити дуже страшні звуки. Ось такі. Перед тим, як дивитися далі відео, поставте на паузу і напишіть коментар, хто що думає з приводу цих звуків і що це може бути. Цікаво почитати. Запустимо автомобіль. Чуємо, да, які звуки? Ось. Послухав я статоскопом, я роблю висновок, що це генератор. Скоріш за все, це не муфта обгонна, а сам генератор. Зараз нам потрібно буде, щоб пересвідчитись на 100%, знімемо ремінь і покрутимо. Можливо, це так віддає і сама обгонна муфта кондиціонера, сам шків. Ну, я більше схиляю, що це генератор. Зняв ремінь генератора. Шукаємо причину. Так, давайте ролик. Він прекрасний. Давайте обгонну муфту кондиціонера. Прекрасно все. Так, і залишається в нас генератор. Ого. Добре, шкварчить. Замінили ми генератор, ось БУшка з мітками. Старий, що стояв, слухаємо. Ось той підшипник розбитий і розбив корпус, і він прям... Замінили ми генератор, тепер цих страшних звуків нема, все супер. Всім удачі, до нових відео, нехай у вас ніколи так не шумить генератор. Пока-пока.